Заступницю голови Бердянської районної державної адміністрації з гуманітарних питань обвинувачують у державній зраді та колабораційній діяльності. Друге підготовче засідання у цій справі відбулося сьогодні у Комунарському районному суді Запоріжжя. Судять посадовицю не заочно, вона перебувала у залі суду, втім знімати її адвокати заборонили. У ході засідання захисники обвинуваченої наголошували на тому, що обвинувальний акт щодо їхньої підзахисної складений з порушеннями. Орган досудового розслідування і прокуратура здійснювали досудове розслідування за тими фактами, за якими не було внесено відомостей до єдиного реєстру, що фактично не дає можливість взагалі розглядати цю справу, досліджувати докази і виносити судове рішення, оскільки за даними фактами по старій термінології кримінальні справи не порушувались. Прокурору для продовження досудового розслідування в порядку, передбаченого статтями 468-475, цього кодексу не вбачається, немає підстав також для закриття провадження. Обвинувальний акт відповідає вимогам Кримінального кодексу України і підстави для повернення відсутні. Також під час судового засідання сторона захисту подала клопотання щодо витребування документів по справі. Ми просимо також розглянути питання щодо витребування руху кримінального провадження, враховуючи, що дві підозри, які були висунуті мої підзахисні, висунуті в межах різних кримінальних проваджень. Коли є суддя ухвалила клопотання захисника обвинуваченого адвоката Шостак задовольнити, витребувати у Запорізької обласної прокуратури відомості на паперових, в тому числі скріншоти або електронних носіях з єдиного реєстру досудових розслідувань щодо руху кримінального провадження. За даними слідства, навесні посадовиця погодилася допомагати окупантам, зокрема, обійняла псевдопосаду заступника голови Бердянського району Запорізької області. Здійснювала пошук та узагальнення інформації щодо надзвичайних ситуацій та подій, роботи банківської системи, наявності паливно-мастильних матеріалів на окупованій території. Співробітники СБУ затримали її 22 березня при спробі перетину блокпоста у напрямку Запоріжжя. Нині вона перебуває у СІЗО. Наступне судове засідання призначене на 8 вересня.